Оскар Пісторіус отримав 5 років за ґратами. Верховний суд Південно-Африканської Республіки нарешті поставив крапку у справі видатного паралімпійця. Раніше бігуна визнали винним в ненавмисному вбивстві своєї подруги Ріви Стінкамп. Тепер йому нарешті зачитали вирок – 5 років позбавлення волі. Прокурор просив мінімум 10, адвокати 27-річного атлета переконували обмежитися домашнім арештом.